Тож, друзі, ми продовжуємо «Файний ранок». Мирослава Муквич щойно показала декілька лайфхаків, але чи дійсно вони є корисними і чи дійсно, зокрема, вони є перевіреними, ми поговоримо, зокрема, з нашим гостем, який вже завітав у нашу студію. Дійсно, друзі, будемо сьогодні розвіювати певні міфи про відбілювання зубів в домашніх умовах, і у цьому нам допоможе гість нашої студії. На «Файний ранок» завітав лікар-стоматолог Антон Лисковець. Доброго ранку. Всім доброго ранку, тернополяни, хто ще не спить. Сьогодні день боротьби з карісом, який так. Почув, чесно, не знав. Тому що для нас... Сюрприз для нас. День... Кожен день боротьби так, з карісом. Ми боремося з карісом, якби це не дивно було, і не тільки з карісом. Антоне, я пропоную розпочати з приємних моментів. Звичайно, наша розмова теж буде приємною і корисною, але в першу чергу хочемо проанонсувати той розіграш, про який ми згадували на початку програми, що наші телеглядачі матимуть можливість виграти дві зубні щітки. І розкажи трішечки, що це за зубні щітки, тому що вони різної модифікації. У мене от така вірка зовсім інша. Ну так, всі люди люблять подарунки, так, кожен в душі дитина. Та й недавно був день дитини, так, захисту дітей. Ці щітки, ну, чим особливі? Ну, просто це така, вони відрізняються тим, що вони різної форми, так. Одна така є монопучкова, така малесенька. Це називається така соло-техніка, так. Вони мало хто знає. Соло, тобто одна, типу, так, це як звичайна скрипка. Так само та вона щіточка. Ну, в неї, що правда, зуби сильно не вичистиш. В неї хіба що дочищаєш і такий, знаєте, свій релакс отримуєш і задоволення. А друга щітка це така більш основна, вона є дуже специфічна тим, що велика кількість щетинок, вони є м'ягенькі, вона дуже гарно поліровує зуби і дуже приємно впливає на ясно. Бо більшість, тобто щіток, вони як чистять зуби, але на ясно не звертають увагу. Так. Зрештою, ми любимо ставити запитання нашим гостям, власне, і не тільки гостям, нашим глядачам, для того, аби вони виграли якийсь презент. Сьогодні в нас буде особливий такий ефір, особлива розмова, тому що запитання ми ставити не будемо. Просто хто перший зателефонує цю студію або напише якийсь коментар під нашою онлайн-трансляцією, виграє ось ці такі прикольні дві щіточки. Отож, не зволікайте, номер телефону зараз отут в куточку на вашому екрані знаходиться. Телефонуйте у студію, ми з радістю з вами поговоримо, поспілкуємося і подаруємо вам ці дві щітки. Антоне, ми вже говорили перед тим, як ти зайшов, зокрема, в ефір, коли Мирослава, зокрема, показувала, як вона чистила зуби завдяки активованому вугіллю. Ось у цьому там вчора Іра казала, зайди в аптеку, купи активоване вугілля. От реально ці всі міфи, там, не знаю, що там у нас ще є, перекис водню, лимонна кислота і сода. Сода, активоване вугілля. Можна тим вичистити зуби? Відбілити, точніше. Є питання відбілювання і питання очищення, так? Ну, в першу чергу сказати, що відбілювання це є таке, знаєте, дуже чутлива, так, процедура. Ця процедура не є для такої лікувальної, так? Це процедура для здорових людей, так? Для людей, яких є ідеальна усмішка, яких немає там проблем ні з тканинами зуба, ні з ясними. Це така косметична процедура. Якщо використовувати, наприклад, дані такі народні методи відбілювання, так би мовити, так, активоване вугілля, лимонна кислота, тобто це є що? Це є вплив механічного впливу на зуби. І тут де більше йде таке, знаєте, не відбілювання, а очищення від нальоту зуба. Так? Тобто стільки речі можна зробити навіть ту самою щіткою, просто механічно і безпечніше з пастою. Так? Тому що це великі абразиви, так? То вугілля, це частинки, це такі. Ми навпаки можемо спровокувати оце таку шероховатість на зубах і ще більше провокувати прилипання різному нальоту, особливо штучних барвників, так, які ми використовуємо. В їжі їх маса зараз є. І ясно можемо подразнити. Ясно, це в першу чергу. Нас тут підказують, є телефонний дзвінок. Маємо телефонний дзвінок. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Представтеся, будь ласка, звідки ви до нас телефонуєте? Мене звати Богдан, я телефоную зі Збаража. Вау! Гарну, цікаву передачу. Богдане, маєте можливість передати усій Тернопільщині вітання і вже хочемо вас привітати, що ви отримуєте такий класний, як на мене, подарунок від «Файного ранку». Отож, користуйтеся такою нагодою, передавайте вітання своїм друзям, знайомим. Але в мене до пана Богдана ще запитання. Любите ходити до стоматолога? Який у вас досвід, зокрема, відвідування стоматолога? Ну, раніше такий був трошки неприємний досвід, тому що пам'ятаю ті бурільні мастинки і так далі, це дуже так неприємно було. Але зараз знаю, що технології змінилися і тут дуже приємно відвідувати, бо і підхід такий є, тому що стоматологи якісь приємні, усміхненіші, запитають, ну це такі відвідування як перекрема. І надають гарну таку допомогу теж, практично.
Пане Богдане, ми обов'язково до вас перетелефонуємо після завершення ефіру і домовимося, яким чином ви можете отримати ці подарунки від лікаря-стоматолога. Отож, дивіться «Файний ранок», попереду вас чекає цікава розмова. Дякуємо за дзвінок. Ми знаходимося на бульварі Шевченка, 17, будете в Тернополі, обов'язково можете забрати, або ми вам якось з бареж передамо. З баражу велике вітання. До речі, дуже надзвичайно чудове, красиве місто. Там дуже багато знайомих. Окей, повертаємося до нашої розмови. Стосовно відбілювання зубів, так? Тобто, використовуючи такі от методи, ми можемо навпаки провокувати подразнення, ясен, і так само робити такий мікрорельєф на зубах і провокувати ще більше налипання нальоту. Фактично, такого правильного наукового відбілювання тут не відбувається. Якщо говорити про тему відбілювання, вона цікавила всіх стоматологів, тобто людей з багато-багато років назад, починаючи з 70-х років, якщо бачу перекись сьогодні, так? Це такий основний компонент любих відбілюючих систем, які використовуються стоматологами в світі. Першим це були, наскільки я знаю, американці, використовували перекис, тому що перекладали зверху на зуб, там якось і якийсь ефект відбілювання відбувався. Скільки ми знаємо, що перекис, якщо ми використовуємо в плані дезінфікуючого засобу, воно що, впливає на шкіру і робить таку, знаєте, ніби як зв'язання білків. Так? А шкіра що? Внаслідок чого біліє, так? Ну, якщо замічали, якщо просто шкіру, то те саме відбувається з зубами. Тобто, тому що зуб це така штука гістологічна. Якби не дивно це не було, емаль це тверда тканина, але під емалю, тобто містяться компоненти такі білкового характеру. Так. Якщо попадає перекис на зуб на декілька там хвилин, тобто вона зв'язується з тими білками і виникає такий швидкий ефект відбілювання. Ось, але він що? Він не є тривалим, тому що організм відновлюється. І ці білки назад вже розчиняються, і знову емаль стає того самого кольору, що й була. Ось. І для того є таке правильне відбілювання, яке потребує більш тривалого, тобто такої дії. Методика, тобто, яку я використовую, яку я прихильником є, як наслідок такого наукового дослідження, наслідок доказової медицини, тобто є маса наукових статтів, як американських лікарів, як європейських, більше, так? Навіть більше, можна сказати, наших побратимів-сусідів, вони більше тому розбиралися, і що, як це використовувати. Тобто відбілювання мають тримати мінімальними концентраціями в перекисі сьогодні, наприклад, 3% використовують, а ми використовуємо 10%. І таким тривалим ми знімаємо відбиток пацієнту, робимо таку спеціальну індивідуальну капу. Гель використовується суто фабричний, тобто так, я від працівника даю рекомендації. Ось, і цей гель вноситься мінімум 4-5 тижнів, пацієнт носить і відбілює ці зуби. Тобто йде поступове насичення тканин зуба, особливо не емалі, бо тому що емаль прозора, і без різниці, якого вона там кольору буде. А фейстон зуба додає дентин, так, дентин, який міститься під емалю. І він додає все той, знаєте, той свій колір зубам, бо є зуби від природи такі темно-жовті, а є більш такі білосніжні. Чим зуби є темніші від природи, тим більше можна їх відбілити і правильно. Але не так все просто. Потрібно прийти до стоматолога, треба оглянути роту порожнину. Якщо у вас є проблеми, наприклад, зі сторони карісу, то повірте, це не є так страшно, це легко лікується і готуються зуби до відбілювання. Але якщо є проблеми з ясними, весь світ бореться проблемами з ясними. Це називається парадонтит. Нас ще говорять в Україні, наприклад, парадонтоз, так? Але це твердження не є правильним. Парадонтит, правильно. Так, є парадонтит. Так, парадонтит – це запалення тих всіх суміжних тканин довкола зуба, враховуючи навіть кісткову тканину довкола зуба, так? Коли є парадонтит, тобто порушується зв'язка зуба, і це все руйнує, і зуби такі кровоточать, ясно, вони такі набрякші, некрасиві, неприємний запах з рота. Ось, і проблемою, тобто, є не каріс настільки, а парадонтит. Бо зуби можуть здоров'ям просто розхитись і вилітати. Тобто, да, скільки ми всього зачепили простої банальної теми відбілювання. Тому, коли я чую про відбілювання, я так і приходить пацієнт, тут так, знаєте, такі дирочка на дирочці, ясно, кровоточить, а ви відбілювання робите, я такий. Боже, чувак, це не перше. Хочете дати щітку, отут побільшу щітку, якби це дивно не було, і просто навчити людей доглядати за зубами в першу чергу. Бо здорова усмішка, це в першу чергу, ну, вона є здорова в тому плані вигляду суб'єктивного, так? Як людина себе почуває, і вже тоді придумати про відбілювання. Це настільки це дуже обмежена процедура. Антон, це треба розуміти. Я хочу розвіяти ще один міф, тому що я особисто пробувала відбілювання в домашніх умовах. Це поєднання перекису водню і соди. Це була неприємна процедура. Я зрозуміла, що щось не те і не варто таке практикувати, але багато людей, які вирушають там в аптеки, так чи в звичайні супермаркети, обов'язково дивляться на відділи зубних паст і шукають пасту, де пише для відбілювання.
реально відбілити зуби пастою? Ще один міф: відбілюючих паст не існує. Тобто це маркетологічний хід. Там використовуються агресивні, тобто речовини, які от сприяють очищенню того поверхневого нальоту, щоб що ми говорили. Є такий термін, як біофілм та біоплівка. Біоплівка — це таке скупчення колоній мікроорганізмів, які є на зубах. Тобто так вона швидко утворюється і вона провокує накопичення іншого нальоту. Вона негативно впливає на ясна. І відповідно ті продукти розпаду тих мікроорганізмів, тобто вони такі мають більш кислотні і впливають на самі тканини зуба. Але хочете поговорити в першу чергу також і про причини того виникнення того всього, бо є три, наприклад, ключових моменти, які провокують каріс, да, сьогодні ж день боротьби з карісом. Всі розуміли, основні три причини, типу, це є спадкова схильність до того самого каріса, так? Ну, що кожна людина, тобто десь вже в генотипі, в ДНК, схильність до тих чи інших захворювань. Наприклад, цукровий діабет, якщо є в сім'ї, десь в когось воно буде. Там якісь проблеми з зором, вже десь воно накопичується. Так само от і та структура емалі, кісток, ну, не знаю, там, облисіння, наприклад, да? Воно все ніби як передається. Другий цей момент — це тип харчування. Що ми їмо? Там більшість, перевага простих вуглеводів, які легко засвоюються, і вже вартують порожнині, там солодкого більше, менше. І третє — тільки догляд. Ну, ми говоримо ще про догляд, це те, що ми можемо найбільше вплинути, так? Але з того всього, якщо є ті два фактори, то воно менш впливає, так? То треба теж розуміти. Ти кажеш так за спадковість. Ми всі знаємо про американців, їхню білосніжну посмішку. Це все стосується того, що нація має білосніжні зуби. Чи зрештою в них такий хайп, що от вони от зуби, посмішка — це найголовніше. Вони люблять, мабуть, ходити до стоматолога. Ну, мені здається, що це, ну, я не знаю, в Америці не був, дуже хочу поїхати на власних очах переконатися, бо фільми — то є фільми, але просто американці — це така, знаєте, ну, тобто, це така нація, стоматологи, які такі більш прогресивні, такі маркетологічні, їх них є чого повчитися, якщо чесно, коли дивишся їхні інстаграм-сторінки, то вау, вони не є таке настільки дуже досконалі, як ми, такі ще підтільні, більш так клінічно прискіпили, а вони більш такі маркетологічно, і в них більше ці технології, такі вініри використовують, так, відбілювання, це все пішло від них, відбілювання, вініри, так, оці накладки керамічні виготовляти. До нас це пізніше прийшло, можливо, менше, тому таким не розумію. Деколи, да, дивно, коли каже, пацієнт хоче зуби такі білі, наприклад, як ти ваш білий стілець. Ну, це не зовсім природне. Так, це не зовсім природне, але питання природи таке, знаєте, дуже відносне. Приходить пацієнтка, ну, одразу каже, тоже, хоче білі такі зуби, білосніжні. Я кажу, ну для чого, ваш такий природний, гарний колір зубів, гарна форма. Ну, ви ж така натуральна. Він каже, а де відіть, що тут десь натуральне? Типу, ну, показує на губи і нарешті. Так що... У нас у студії «Файного ранку» сьогодні щітки. Я не можу не запитати про різні їх типи, тому що зараз дуже популярно, зокрема, мережі Instagram, реклама щіток з натуральними волокнами. Наскільки вони корисніші від звичайних щіток, ну, які ми до того купили? Які ліпше вибирати? Віде, в першу чергу, щоб вернутися в історію, були щітки перші, це з натурального ворса. Там використовувалися і волосся коня, і різних тварин. Єдиним недоліком того було їхнє, щоб вони мали в собі пори, так? Тому що це природні структури. І вони швидко накопичували свої мікроорганізми і старалися це все. Але якась мисль, бачите, в людей була правильна. Так, і це. Зараз використовується нейлон, поліестер, різні штучні такі от компоненти, і вони дуже класні. Ось, щітки дуже різні, так, виробників дуже маса є. Якщо подивитися, певно, декілька тисяч, може навіть ще більше. Кожна... Ось. Але річ в тому, що якщо я рекомендую комусь щітку, то в першу чергу я нею користуюся, я просто сам знаю, як нею користуватися, які мають бути відчуття, як та щітка має ковзати по тих зубах. Жорстка має бути, чи навпаки дуже м'яка, чи середня? Ну, дивіться, як ми сьогодні і розгадували зранку про ясна, так? Ми вчусь весь час про ті ясна забуваємо, так? Бо ті ясна бідні так страждають. Через зуби. Так, через зуби, так, бо вони бідні тримають ті зуби. Якщо щіткою такою, можна попробувати, не дуже м'яка є, так? Я не є представником тої якоїсь фірми, але коли продукт хороший, то хочеться порекомендувати людині, так? І потрібно першого навчитися не вчистити, так? І я деколи своїх друзів чув, бо просто їм показую, як то є, як то треба, один одному, щоб ці відчуття запам'ятати, тобто, так? Щоб вони були круговими, щоб вони вичищали ці зубчики біля ясен, так? Бо тому що то все там так круговими криється. Треба рухи робити круговими. Ну дивіться, якщо щітка буде, наприклад, оця проста, звичайна, так, то ми будемо чистити, певно, день від ясен, так? Якщо буде видно на камеру, не знаю. Бо тому що вона трохи жорстка. Трішки вище, щоб наші глядачі побачили. Так, якщо ми будемо дуже ковзати по яснах, ми будемо дуже сильно травмувати неї, так? Вона дуже жорстка. Ну, але якщо ми візьмемо таку от негесеньку, то вона буде дуже гарно виполіровувати біля ясен, але не дуже м'яка. То все ж таки м'яка. Але неї потрібно навчитися чистити, так?
має стоматолог навчити пацієнт. І як би це банально би не звучало, наприклад, коли ми приходить пацієнт 50 років, я їм роблю постійну гігієну, показую, як чистити зуби, вона каже, що зуби такі мають бути гладенькі. Угу. Знаєте, у мене таке враження, 50 років людині, вона тільки відчула в 50 років, які зуби мають бути чисті. Так? Угу. Це проблема. Це проблема, бо тому що відсутність такої просвітницької діяльності. Так? Якщо говорити про якісь що... рухи, ну тут нічого не навчиш. Тобто просто треба дати людині щітку, взяти теж щітку і показати, як то мають бути ті відчуття. Як ті рухи мають бути правильні, бо воно так виглядає просто. Знаєте, то саме, як, знаєте, як на машині їхати. От ти бачиш, як я їду, та? Повтори. Ну, воно, знаєте, воно так буде їхатись, як їхатись, і це. Треба якось суміжно, так? Показати, поїхати, показати, поїхати. Саме і то. Антоне, дуже важлива і цікава тема. Шкода, що в нас не так багато ефірного часу. Ми тобі дуже дякуємо за те, що ти до нас завітав. Дякуємо. Можеш підсумувати, можна. Давай підсумуємо. Це підсумуємо. Є відбілювання. Давай. Якщо ви хочете відбилити свої зуби, вам потрібно в першу чергу знайти стоматолога, якому довіряєте. Так? Процедура, зазвичай, вона є тривала. Є два варіанти. Офісний або домашній. Офісний, це, виходить, ви в стоматології відбілюєте. Так? Це швидким методом. Це використовується агресивні, ну, більш такі, більші відсоткові концентрації гелю, так, і на декілька хвилин. Але вона є більш болюча процедура, так, це декілька візитів робиться. Ось, і домашнє відбілювання, це капами декілька тижнів, 4-5 тижнів, але мінімальними концентраціями. Але перед тим лікар має вашу ротову протину оглянути, полікувати там деякі зуби, які потребують того, щоб не було надмірно проникнення тієї речовини, після чого дати рекомендації по догляду. От тоді щось буде якийсь результат, так? Немає швидкого відбілювання, тому що це є таке, знаєте, тимчасове на пару тижнів. Але питання друге, скільки тих відбілювань можна робити разів за життя? Ну, тобто таке. Краще один раз нормально, ніж там по чуть-чуть, непонятно що. Завжди є гроші, знаєте, на дурниці, а якісь гроші, речі якось так жалко. До всього потрібно підходити розумно. Зрештою, та, і та. В будь-якому випадку звертатися до спеціаліста, тому що саме тоді все вийде якнайкраще.